Якщо ти вирішив зареєструвати торгову марку, то спершу переглянь це відео перед реєстрацією, щоб не пропустити важливі деталі. Обов'язково додивись ролик до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. В сучасному світі інтелектуальна власність відіграє насправді дуже велику роль. Більше того, в бізнесі інтелектуальна власність якраз є великим його компонентом. Якщо ви створили свій бренд, але його не зареєстрували, ви не є його власником. Ви не можете продати свій бренд, ви не можете створити франшизу, ви не можете надати в користування ваш бренд іншим особам. Більше того, якщо хтось інший зареєструє ваш бренд швидше, ніж це зробили ви, то ця інша особа зможе ще вам заборонити використовувати ваш же ж бренд. Погодьтеся, що в таких ситуаціях буде не зовсім приємно. Ви довго його розкручували, старалися, хтось інший просто взяв, зареєстрував, і все, ви втратили права на свою інтелектуальну власність. Тому, звичайно, що реєстрація торгової марки – це досить важлива процедура, і я її рекомендую робити досить часто, ще навіть до реєстрації свого бізнесу. І, до речі, в мене на моєму YouTube-каналі є нове відео, в якому я розповів 6 важливих порад, які треба знати перед тим, коли ви вирішили відкрити свій бізнес. Рекомендую вам переглянути це відео за посиланням у підкастці, воно точно для вас буде корисне. Коли ти вже дійшов до реєстрації торгової марки, точно вирішив, що будеш її реєструвати, треба чітко визначитися, а що саме треба реєструвати. Можна зареєструвати свій слоган, можна зареєструвати назву свого бізнесу, можна зареєструвати свій логотип, а можна все разом зареєструвати логотип, назву і також слоган бізнесу. Торгову марку можна реєструвати кольорову, а можна реєструвати чорно-білу. Що саме ви будете реєструвати, треба дуже добре обдумати, тому що строк реєстрації починається від 10 місяців, це прискорена процедура, а стандартна процедура триває аж до 24 місяців, досить довго. Погодьтеся, також не дуже буде прикольно, якщо ви подали на реєстрацію свій бренд, за якийсь час зробили ребрендинг і за довгий час, рік чи два, отримали зареєстрований, але вже не актуальний бренд. Тому це теж треба враховувати. На фоні цього в мене є декілька рекомендацій. По-перше, якщо ви ще не впевнені з кольорами чи з відтінками свого бренду, можна зареєструвати для початку лише чорно-білий логотип, не реєструвати кольоровий логотип. Крім того, якщо ви ще точно не знаєте, як ваш логотип буде виглядати, можна почати лише з реєстрації своєї назви або свого слогану. Цього теж буде для початку більш ніж достатньо. Вже в процесі здійснення діяльності, коли ви точно будете знати, який у вас буде логотип, вже тоді можна дореєструвати іншою торговою маркою свій логотип. До речі, у своєму іншому відео я досить детально розповів покроково, як зареєструвати торгову марку, що треба врахувати. Обов'язково перегляньте те відео за посиланням у підкастці, воно точно буде корисне для всіх тих, хто хоче реєструвати торгову марку. Досить часто торгову марку люди путають із фірмою. Реєстрація торгової марки не дорівнює реєстрацію фірми. Торгова марка – це лише назва вашого бізнесу, назва вашого сайту чи назва вашого якогось продукту або декількох продуктів. На торгову марку ви не можете відкрити банківський рахунок, не можете наймати працівників і все те інше, що ви зазвичай робите зі своїм бізнесом, з торговою маркою ви не можете зробити. Торгова марка – це лише є один невеличкий компонент складова вашого бізнесу. До речі, одна людина чи одне підприємство може мати необмежену кількість торгових марок. Ви можете, наприклад, свій магазин зареєструвати, і відповідно це буде одна торгова марка, якісь специфічні види товарів розробити, це будуть зовсім інші торгові марки, слогани якісь зробити, це ще будуть інші торгові марки. Одним словом, кількість торгових марок, яку ви маєте, абсолютно не обмежується. За торгову марку не потрібно платити податки. Від того, що ви нею володієте, податки ваші не збільшуються. Звичайно, що при реєстрації торгової марки вам потрібно буде зробити разовий адміністративний збір, і, власне, коли ви подали на реєстрацію, то торгова марка вже буде дійсна протягом 10 років. Якщо ви протягом 10 років попрацюєте по цій торговій марці і схочете продовжити її реєстрацію, потрібно буде заново платити адміністративний збір і заново на 10 років отримати права на свою торгову марку. Звертаю вашу увагу, що 10 років, поки ви маєте право на торгову марку, починається не з моменту отримання свідоцтва власності на торгову марку,
а з моменту подання заявки на реєстрацію. Тобто фактично ви перший рік або два після подання заявки будете чекати на отримання свідоцтва права власності на торгову марку. І коли ви отримаєте свідоцтво, то воно фактично буде дійсне 8-9 років, тому що строк 10 років почнуть рахувати з моменту того, коли ви подали заявку на реєстрацію. Більше того, ви маєте право використовувати свою торгову марку вже з моменту подання заявки. Тобто вам не потрібно буде чекати 2-3 роки, поки вам її зареєструють. Ви зразу її зможете почати використовувати повністю повноцінно, казати, що це ваша торгова марка. Єдиний нюанс, що у вас ще не буде на руках свідоцтва. В зв'язку з тим, що у вас нема свідоцтва, будуть, звичайно, що і певні обмеження. Наприклад, якщо ви захочете зареєструвати домен .ua, а він реєструється тільки за наявності зареєстрованої торгової марки, то по заявці, власне, поданій, вам домен .ua не зареєструють. Треба дочекатися, поки у вас буде фінальне свідоцтво про право власності. Окей, допустимо, ви визначилися точно з торговою маркою, зі слоганами, з логотипами, ви знаєте, що ви реєструєте. Вам обов'язково далі треба правильно вибрати клас, тобто вид діяльності, ту індустрію, в якій буде працювати ваша торгова марка. Загалом існує 45 класів торгових марок, це повністю всі індустрії, всі види діяльності, які тільки можуть бути. Здавалося б, напевно, що краще зареєструвати зразу в всіх класах, щоб на всякий випадок було. Але тут не все так просто. По кведах, коли ми реєструємо підприємство чи ФОПа, ми привикли, що ми вибираємо чим більшу кількість кведів, тим краще, від того податки не ростуть. Проте, якщо ви виберете більшу кількість класів, то за кожен обраний вами клас доведеться оплачувати додатковий адміністративний збір державі при реєстрації. Тому зі старту зазвичай реєструють 1-2, деколи 3 класи, щоб це було не дуже дорого з точки зору сплати адміністративного збору. Крім того, також врахуйте і той момент, що якщо ви зареєстрували, наприклад, клас 35, то інша особа аналогічну торгову марку може зареєструвати в будь-якому іншому класі, наприклад, в 36-му, і це буде повністю законно. Так само і в вашому випадку, наприклад, ви бачите, що торгова марка, яка вам потрібна, зареєстрована. Ви можете перевірити, в яких класах, тобто в яких видах діяльності вона зареєстрована, і зареєструвати її в інших видах діяльності, в інших класах, таким чином закріпивши права за собою. Звичайно, що той клас, який ви реєструєте, логічно має відповідати вашій індустрії, виду вашої діяльності. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із важливими нюансами реєстрації інтелектуальної власності в вигляді торгової марки для свого бізнесу чи для свого якогось виду діяльності. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Завжди радий допомогти. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, попереду ще багато цікавого. І обов'язково пишіть свої питання в коментарі, їх всіх варто обговорити. Побачимось з вами в наступних відео.